У 2014-му співробітники СБУ затримали двох тернополян – Дмитра та Ярослава Лужецьких за звинуваченням у сепаратизмі та тероризмі. У лютому 2016-го Тернопільський міськрайонний суд братів за обвинуваченням у державній зраді та сприянні тероризму засудив до 14 і 15 років позбавлення волі. Оскільки чоловіки своєї вини не визнають, подали скаргу. Під час розгляду апеляції суд виявив, що звукозапис засідання у першій інстанції проведено не якісно, без можливості його прослуховування. Відтак вирок скасували та призначили новий судовий розгляд. Зважаючи на резонансні справи, під стінами міськрайонного суду знову чимало активістів. Брати Лужецькі, сепаратисти, які вербували чоловіків воювати за терористичні ЛНР, ДНР, так звані, розгляд цієї справи. І ми прийшли підтримати, тому що ми вважаємо, що цих таких людей обов'язково максимальний срок повинен дати – 14-15 років. Представники різних об'єднань та організацій хочуть одного – що братів Лужецьких таки ув'язнили. Під час засідання активісти неодноразово обурювалися словам обвинувачених. У якийсь момент словесна перепалка досягнула епогею. Я просив би, ваша честь, відреагувати. В іншому випадку, ваша честь, я це розцінюю як тиск. Як на адвокатів і на мого підзахисника. Ми ще на тебе не тиснемо. Жаліко не тиснемо. Чекайте, добре, добре, все пустите. Ваша честь, согласна, конституційних прав, правово-процесуального кодексу країни, що ви вас просимо либо очистите зал, либо переносите засідання, поскольку присутствующими создається психологічне давлення. Во-первых, создается психологическое давление нашим правозащитникам. Во-вторых, происходит психологическое давление на нас. В-третьих, нарушается Конституция Украины, где указано, что каждый понимает прекрасный украинский язык. Я Лужецький со мной на том языке, который я хочу. Лужецький, ну привет. Разговаривайте на свою зустрічку. Технічна перерва на 15 хвилин. Суд вимушений оголосити технічну перерву, щоб навести порядок. Ми не зриваємо засідання. Ми хочемо, щоб належним чином воно над ними відбувалося. І хочемо, щоб їм, якщо вони не можуть українською спілкуватися, то принаймні нехай їм надають перекладачів. Це вже просто в порядку норми, якщо вони їх не можуть розуміти. Ось. І будь-яка нормальна, адекватна людина не буде ніколи мовчати на то, коли себе сепари поводять в Тернополі, ніби в ДНР. Ніхто їм тут не дасть зробити ДНР в Тернополі, тим більше верещати з клітки, зайди сюди там, чи ще якісь речі. Тут половина хлопців були на війні, втратили друзів чи навіть рідних. І просто на такі речі мовчати нереально, тому що воно вже за межами людського розуміння. Майже за півгодини, коли пристрасті трохи вляглися, суд приступив до вивчення матеріалів справи. Вже близько 17-ї засідання завершили. Продовжать слухання 17 жовтня об 11-й годині.